А зараз ми поговоримо, як побудувати роботу з фрілансерами, тобто з людьми, які не працюють у вас в штаті і які апріорі працюють дистанційно і навіть після того, як ми виходимо з кризи. Відповідно, зрозуміло, що сама епідемія коронавірусу підігріла ринок фрілансу в Україні, тому що у людей з'явилося більше часу, вони почали проводити його за комп'ютерами, вони втратили роботу в офісах і почали шукати шляхи заробітку онлайн. От є дані, що за перший тиждень карантину Freelance Hunt – це один з найпопулярніших в Україні ресурсів, де можна зареєструватися вам як фрілансеру, відзначив різке зростання кількості фрілансерів на 43% за один тиждень. Тобто ми бачимо, що одним з наслідків кризи є от такий от бум і посилена увага до фрілансерів. Ну, фрілансери завжди були, раніше вони називались позаштатними авторами, вони були навіть в радянський час. Але що у нас є зараз? Хто такі зараз фрілансери? Насправді, статистика і дослідження цього ринку показують, що це активна та молода частина населення. 84% фрілансерів мають вищу освіту, і це, до речі, вищий відсоток в Україні, ніж для світового ринку фрілансу. І основні галузі – це креативні галузі, дизайн, це IT-програмування і мультимедіа і копірайтинг. Власне, ті галузі, які мають відношення до медіаринку. Давайте поговоримо про те, як заробляють фрілансери. І я можу сказати, що якщо ми говоримо про ті сфери там, створення мультимедіа і копірайтинг, то якщо ви працюєте на українському ринку фрілансу, то от джерела показують, що це заробітки на рівні 800-950 доларів на місяць, що я вважаю цілком хорошою зарплатою, тому що це зарплата там київська там журналіста вище середнього рівня. І, відповідно, це і показує, що якщо є такі заробітки, якщо є можливість заробити, то, відповідно, ринок фрілансу буде розвиватися в цьому напрямку. А ми бачимо, що мультимедіа виділяють в окрему категорію. На відміну від класичної журналістики, її не виділяють, а гроші приносить все-таки копірайтинг, який включає в себе і класичну журналістику, але часто це просто тексти для сайту, власне, оцей дешевий контент, який навіть є професія така, контентчик, тобто це людина, яка вміє дійсно передивитися відкриті джерела інформації, правильно оптимізувати текст під сайт для того, щоб він був оригінальним. І на цю професію є попит, як ми бачимо. Розкажу про переваги. Хто не працює з фрілансерами, то подивіться на ті переваги, які я сформулювала для себе, з власного досвіду. Ну, по-перше, це, звичайно, можливість зекономити і отримати кращий продукт за менші гроші. Тобто серед фрілансерів можна знайти більш кваліфікованих людей, тобто на вузький проєкт, ніж взяти таку людину на ставку. Це завжди проєктний підхід, який передбачає вищий рівень самоорганізованості та відповідальності такої людини. Ну і, звичайно, це шанс залучити вищого рівня фахівця і навіть отримати справжню зірку. Ну, наприклад, Віталій Портніков, він не тільки телеведучий, але й на фрілансі він багато кому пише колонки. Відповідно, якщо ви хочете Віталія Портнікова, то, звичайно, з ним можна домовитися на фрілансі, але навряд чи ви його можете запросити до себе в штат. Це те, що ми вважаємо плюсом. Скажіть, яка ваша думка? А я тим часом хотіла би показати, що ринок уже оформлюється як ринок в Україні. Є от кілька ресурсів, це Freelance Hunt, про який я згадувала, а також Freelance.ua, це цілі бази, які дозволяють з фрілансерами працювати більш серйозно. Наприклад, один з можливостей, якщо ви не впевнені в якості знайденого вами фрілансера,
один із сервісів, що ви кладете на рахунок одного з таких ресурсів гроші, і тільки коли ви отримуєте продукт, то ці гроші переходять до виконавця. Тобто на ринку фрілансером навіть є такі гарантійні послуги, що продукт буде високої якості, тільки після того прийде оплата. Так, власне, це те, про що я хотіла сказати, що чому важливо думати про фрілансерів під час кризи, бо дійсно у людей з'явився час, у людей з'явилися нові навики писати в цей час, і, відповідно, у вас є можливості знайти нових авторів, і це важливо. А якщо ж ми говоримо про системну роботу з фрілансерами для вас, як для серйозного медіа, то дуже важливо цю роботу налагодити правильно, оскільки ми, крім плюсів, знаємо, що у фрілансерів може бути така несподівана річ, що з'явиться інша робота, і вони можуть не зробити якийсь матеріал. Тобто, власне, багато хто з фрілансерів ставиться до цього більше як до хобі, а не як до заробітку. Тому треба зважити, наскільки серйозно люди ставляться до вашої пропозиції. В ідеалі мати офіційний договір. Потрібно ставити чіткі дедлайни і визначати відповідальність за те, що людина вчасно не зробить матеріал. Ну і, звичайно, фрілансера, з ким ви працюєте постійно, треба інтегрувати у внутрішні процеси редакції, особливо, коли йдеться про креативні професії, особливо, якщо йдеться про те, що ви залучаєте там справді дизайнера, інфографіка чи людину, яка буде робити подкасти, про які ми поговоримо далі, тобто технічну складову роботи. Але, звичайно, все це може бути на аутсорсі, і якщо правильно прорахувати бюджет, це реально буде вигідніше, ніж тримати людину в редакції. Тому що, знову ж таки, навіть як коли ми говоримо про технічні професії, то фотограф буде вимагати, щоб йому купили техніку, режисер монтажу, щоб йому купили монтажний комп'ютер, але часто можна знайти людину, у якої вже це вдома все є, і, відповідно, будете оплачувати тільки послуги, які вона вам надаватиме. А стосовно фрілансерів, дуже цікаво, що зараз змінюються моделі співпраці між редакцією та журналістами. Я знаю, що серед присутніх учасників є багато тих, хто має великий штат співробітників, які працюють дистанційно. Вони працюють в інших районах, в інших містах. І, по суті, раніше, можливо, це б називалися фрілансери, які живуть в своєму містечку і час від часу там публікують якісь матеріали. Але дистанційна робота властива для дуже багатьох нових медійних проєктів. Люди живуть в різних містах, але роблять спільну роботу. Так, навіть з'явилися нові терміни, такі як стрінгер, це людина, яка час від часу працює фрілансером, або там релокейшн, дуже популярний термін у програмістів, коли ти змінюєш місце проживання, але або це зумовлює контракт, або навпаки, в тебе є дистанційний контракт і ти його продовжуєш. Чому ми так багато говоримо про фрілансерів? Бо ми бачимо в цьому можливості. Ми знаємо, що здебільшого медіаринок настроєний, український медіаринок настроєний на те, щоб мати штатних співробітників, але тренд такий, що молоді, активні і креативні зараз хочуть фрілансу. Пам'ятайте про це, можливо, це вам дасть підстави задуматися і трошки переорганізувати роботу всередині редакції.